модерному суспільстві кожна людина має себе якось зарекомендувати і виділити з маси інших людей. І власний бренд – це якби саме та річ, яка має виділити тебе з інших і показати якісь твої переваги. Сьогодні в Луцькому міському центрі зайнятості відбувається перший семінар у рамках проєкту IT Workup, який спрямований на те, аби допомогти всім зацікавленим і безробітним, і студентам, і, можливо, там пошукачам роботи, які хочуть змінити роботу, цікаву роботу в сфері IT. Ну, також це буде серія семінарів, таких більше в стилі не лекційному, а майстер-класів. І проводити будуть HR-и як Internet Devils, так і інших компаній, які є в Луцькому IT-кластері. Ми домовлялися просто з учасниками Луцького IT-кластеру, де є HR-спеціалісти, де є HR-відділ. Дівчата, які вже працюють багато років над тим, що приймають людей на роботу, вони самі зголосилися, вирішили розповісти потенційним, можливо, їхнім людям, які прийдуть на співбесіду, розповісти про те, як правильно себе поводити, як взагалі що робити.